Учаснику АТО відмовили у продажі квитка на автобус. Водій київської маршрутки відмовився вести ветерана АТО. Помер атовець, якому відмовили у пільговому лікуванні в онкодиспансері. А ось інші заголовки. Колишній атовець замінував міст метро у Києві. Ветеран АТО влаштував криваву різанину під Черніговом. Учасник бойових дій на Донбасі покінчив життя самогубством. Чи є зв'язок між цими подіями? Везде. Мені відказують. Сьогодні утром я хотів підписати контракт. Ну, мені опять відказали. Мені відказують на заправках, мені відказують в магазинах, мені відказують в банкоматах. Потеряв сон. 6 днів я не спав. Употребляв наркотики, щоб не збити нікого в місті. На мост виїхав, щоб нікому не навредити. Увидів ребят з підрозділення КОРД, сразу здався. Не збирався нічого взривати. Це відверте зізнання Олексія Белька, який наприкінці вересня цього року погрожував підірвати міст метро у столиці. Тоді міністерка у справах ветеранів визнала, що неадекватна поведінка колишніх учасників АТО – це наслідок недопрацювання відомства. Мовляв, ветерани відчувають себе самотніми та нікому не потрібними, тож такими методами намагаються звернути на себе увагу суспільства. І тут, власне, є якраз завдання нашого міністерства забезпечити так, аби ветерани, починаючи від рекрутингу і служби в військкоматах і закінчуючи вже своїм життям після служби, не були позбавлені цієї уваги. Та попри такі гучні заяви, помочі від міністерства поки не відчувається, кажуть експерти. Чесно кажучи, я досі ні від жодного клієнта не чула ніякої інформації про те, як Міністерство у справах ветеранів надало їм допомогу. Я вже чула і про МОЗ, про лікарів, я, може, чула там про Мінсоц, про отримання ОБД, про міську адміністрацію, ну, про обласну, можливо, що там, про спілки ветеранів, тобто різні організації. Ну, я просто одна з ланок, ми одна з ланок, ну, психологи. Люди розповідають, де вони були. Я був там, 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 був у лікарів, був там, отримав те-то і те-то, а там нічого не отримав. Так от про Міністерство ветеранів наразі, на жаль, поки що. І дійсно, справедливості заради, треба сказати, що міністерство по факту почало свою роботу тільки влітку цього року. І потрібно розуміти, що для налагодженої та ефективної роботи потрібен час. Ну а поки маємо, що маємо. Через відсутність інформації не всі колишні учасники бойових дій взагалі усвідомлюють, що їм потрібна кваліфікована допомога. А навіть якщо розуміють це, часто не знають, куди йти або бояться. На початку приводили волонтери майже за рок, просто сиділи і чекали, щоб не втік. Зараз приходять ті люди, які довго чекали, що воно пройде саме, воно саме не проходить. З'являється все більше людей з не з Києва, а з Київської області. Тобто люди готові їхати 2 години навіть за власний кошт, щоб отримувати цю допомогу, тому що на місцях. І це катастрофа. По закону, учасникам бойових дій на сході України надається досить багато пільг. Починаючи від безоплатного проїзду усіма видами міського та міжміського пасажирського транспорту та закінчуючи першочерговим забезпеченням житлом. Та от, як виявилося, це дратує наших людей. Про це не з чуток знають ті, хто сам захищав країну, а натомість отримують образи та нерозуміння. Стикалися ми багато з несправедливістю. Це від побутового рівня, що відмовляються перевозити ветеранів в маршрутках. І йдучи до високих таких якихось сфер, ми захищаємо часто в кримінальних процесах ветеранів. От зараз у Верховному суді слухається справа танкіста, який убив людину на зупинці, яка його почала бити. Але ми домагаємося, щоб це було кваліфіковане не як умисне вбивство, а як вбивство у стані сильного душевного хвилювання. Із деякими проявами агресії у бік ветеранів уже почали боротися на державному рівні. На початку жовтня Верховна Рада підтримала законопроект, що посилює відповідальність водіїв та підприємців-перевізників за безпідставну відмову у пільговому перевезенні ветеранів. Раніше штраф становив 136 гривень. Прийняття законопроекту піднімає його до 850 гривень. Та от душевні рани ветеранів АТО за допомогою штрафів не загоїш, кажуть психологи. Спогади, переживання, розлади настрою, розлади сну, розлади здоров'я вже після того фізичного здоров'я, яке теж, поранення, контузії, які взагалі не обліковуються, це взагалі супер проблема.
бо ніхто не має, майже ніхто не має ніякої довідки офіційної, але це, ну, великий фактор, який сприяє певному емоційному стану, який може вилитись, ну, в будь-яку ситуацію. Що насправді і відбувається. На сьогоднішній день ми маємо майже 380 тисяч ветеранів російсько-української війни. Це люди віком від 30 до 45 років. Та експерти кажуть, що необхідно врахувати ще одну цільову групу – це їхні родини. Тому що, не працюючи з родинами, практично неможливо досягти успіху у ресоціалізації колишніх військових. Самі учасники бойових дій підтверджують, що насправді потребують допомоги. Я вже там старшого покоління, я мудріший, там, я стійкіший там, і так далі. Я через багато чого в житті пройшов. І все рівно мені потрібен був час, щоб вийти з війни, умовно кажучи, щоб вона там не снилась, там, щоб я не згадував. І це поступовий процес. У нас немає, я вважаю, що взагалі в Україні можна сказати, що у нас нуль психологічної допомоги. У 2020 році в Україні планується відкриття Національного центру лікування посттравматичного стресового розладу ветеранів АТО. Він буде розташований під Києвом у Пущі-Водиці на базі ветеранського шпиталю «Лісова поляна». Це має бути унікальний заклад, прогнозують у новоствореному Міністерстві у справах ветеранів. Там буде відділ із лікування залежності ветеранів, посттравматичного стресового розладу, а також лікування наслідків контузій. Також там відкриють тренінговий центр, де будуть навчати фахівців для подібного роду відділень в інших регіонах України. Та єдиний мінус – центр запрацює тільки від наступного року. Взагалі зараз в Україні діють 5 центрів реабілітації ветеранів. Та от через відсутність вузькопрофільних фахівців, бійців АТО вимушені відправляти в психіатричні лікарні. А цей факт додатково відлякує багатьох від такої допомоги.